Красний сніг, красний. Вся громада вирішила, будемо перекривати железну дорогу. Взимку червоний сніг, зараз червоні підвіконня і такого ж кольору дощова вода. Мешканці декількох вулиць в простонароді селища Диконка кажуть, терпець урвався. У ситуації винуватять промислове підприємство, що розташоване поряд. Машину помив вечором, утром встаєш, картину на ній рисувати можна. Требування убрати ту запиленість. Щоб вирішити проблему, жителі підключили поліцію, телебачення, управління екології. До учасників стихійного мітингу приїхали і представники підприємства. Але з нашою знімальною групою розминулися. Нам сказав представник шахти, головний інженер, що ми встановили газоочисні установки. Я йому говорю, газоочисні установки можна встановити на ДП-9, в Мартеновському цехі, в домінному цехі, на коксохіміях. Газа, вам щось говорити? Ми встановили газоочисні. Це значить очищати газ. А тут зв'язано з пилью. Пізніше на підприємстві заявили, від діалогу не тікають, рівень викидів не перевищує норму, а спеціалісти готові у будь-який час доби приїхати і заміряти рівень пилу. В той же день після зібрання представитель уличного комітету посетив шахтоуправління. Посещал он шахтоуправление в период его работы, то есть технологический процесс не останавливался. Работала и фабрика, работали и те же самые очистные наши аспирационные установки. Он прошелся по территории, проверил, убедился лично сам в том, что эти установки работают, работают эффективно и выбросов не допускают. Нами направлено лист за підписю заступника міського голови Катриченка на ArcelorMittal Кривий Ріг з вимогою вжити заходів і неповторення ситуації надмірного забруднення. Також попереджено ПАТ ArcelorMittal Кривий Ріг про відповідальність за порушення природоохоронного та санітарного законодавства. Крім того, нам ще направлено листи до Державної екологічної інспекції в Дніпропетровській області, головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області з вимогою здійснити перевірку шахтоуправління з підземного видобутку руди ПАТ ArcelorMittal Кривий Ріг. В разі повторення сигналів управління екології мають намір запросити фахівців з незалежної лабораторії, які винесуть вердикт щодо якості повітря. Олег Ендриксон, Микита Бабенко, Вадим Діденко, Борис Торохтій. Цей день.